Звичайний борщ цього року херсонцям обійдеться дорожче, ніж минулого. Осінь зазвичай пора зниження цін на овочі та фрукти. Проте цьогорічний сезон зробив українцям неприємний сюрприз. Так, у центральних, західних та північних регіонах країни спостерігається стрімке зростання цін на овочевий кошик. Подорожчання може бути тому, що в цьому році дуже поганий урожай і на картоплю. Ну, як на все, так сказати, на все плохий урожай. Ясно, зараз дуже дешево, нікому не треба. Совка трошки забила у людей, даром давали совка. А попозже, звісно, вона подорожує. Ось неділі 2-3, і воно може все подорожити. Особливого зросту зазнали ціни на другий хліб. Картопля у минулому році коштувала у середньому 2 гривні. Цього року вже близько 4. 2 гривні не було, дівчинка, такої ціни. Не було. Такої не було, солнышко, ціни 2 гривні. Була 3,50. 2 гривні. Женщина. Я ж знаю, наверное, кожен день. 2 гривні було все время. За інформацією експертів, таке подорожчання пов'язано із рясними опадами, що пройшли на більшій частині території України і призвели майже до повної зупинки збирання врожаю пізніх сортів картоплі. Зі свого боку, продавці зазначають, у вересні картопляна криза мине. Почнеться осінь, сентябрь місяць, Західної України ж почнуть возити, тоді ж буде краще викатися більше, зараз. Зараз нас такого кількості нету, щоб була на дешевій. Херсонців, як виявилось, ціни на ринку не шокують, навпаки. Ціни я пройшла нормально. Синенькі 3 рублі, це ж нормально. Перець, он, сколько, 2 гривні, по-моєму. Нормальна ж ціна? Нормальна, я вважаю. Хороші ціни. Ціни нормальні. А все одно не в супермаркеті? Ну, в супермаркеті дешевле. В супермаркеті, извините, там же ж і закупка оптова. Холодильники, хранення. Ой, от це все виростили, привезли і продали. Я тільки на ринку все покупала. Люди восени зазвичай роблять заготівлю на зиму, і овочі та фрукти у цей період користуються особливим попитом. Чи так це цього року? Денег нет у людей. Беруть 2 морковочки, 1 бурячок, полкило картошечки. Раніше брали по 5 кілограм картошки. Півкіло – кіло, 200 грам даже. Ну це 3 кіло, якщо закатувати, то може 10 кіло взяти помидора. А так все воно, нікому і не треба, вважайте. Валентина Іванівна до зими готова. Консервації зробила не з ринкових продуктів, а зібраних на власному городі. Все закатувала у мене своя дача, і все є. Вродили хорошо, і персики, і сливи, і груші. Закатувала. Персиків закатала много, сливи, всього много. З нашою знімальною групою жінка поділилась рецептом маринованого чорносливу. Мариновані чорносливи шикарні. На літрову баночку 150 грам сахару, остальное вода кипячена, і ставлю стерилізувати. Коли простерилізувалась, столову ложку уксуса. Це получиться мариновані настоящі сливи. З огляду на ціну у овочевому кошику можна зробити висновок. Картопля, капуста, морква та солодкий перець у середньому обійдуться херсонцям у 3 гривні. Цибуля та баклажан – у 4. Огірки та помідори – у середньому 5-6 гривень. Рекордсменом ціни залишається часник. Його вартість складає 25 гривень. Отже, для того, щоб зварити вегетаріанський борщ, українська сім'я має викласти кругленьку суму – більше 50 гривень. Зараз Атріан Віталій Бізюк, телеканал «Херсон Плюс».